Я дуже рада, що ви приєдналися. Ні, я блондинка в політиці, я політичний блогер, розповідаю про новини, роблю це вже дуже давно. Я знаю, що закон можна обійти його, на жаль. Ну, так, але ви знаєте, кожного дня, от навіть сьогодні ще була заява, сказали, що буде відповідальність для тих людей, які виїхали незаконно за кордон, потім захочуть повернутися, і до них будуть, ну, я не знаю, до речі, що, але якось пообіцяли їх карати. Як саме це буде, ми не знаємо, але притягувати до відповідальності пообіцяли. Так можна самому виїжджати з країни в 16 років? Дивіться, поки що можна. Ми вчора гуглили це питання, бачите, я вже сама забула. Хто там вчора був на ефірі? Напишіть, будь ласка. Ми вчора перевіряли цю інформацію. Я точно знаю, що збиралися прийняти. Да, поки що можна, да. За 26 серпня, да, за 26 серпня інформація, 16 років ще можна виїжджати самостійно за кордон, або там з бабусею, чи там з тіткою, можна. Так, чи 3 жовтня відбудуться переговори? Ні, не відбудеться ніяких переговорів, шановні, будь ласка. Не починайте. Ще раз повторюся, я вже купу разів сьогодні за цей ефір сказала, що це все фейк і це неправдива інформація. Не буде 3 жовтня ніяких переговорів. Хтось, можливо, цього хоче, хтось, можливо, цього не хоче, але факт залишається такий, що переговорів не буде. Тому що це, ну, ніде немає такої інформації. Ні. Так, шановні, ми вже з вами пробалакали майже годину. Я дуже вам вдячна. Сподіваюся, на якісь запитання я дала відповідь. Дякую GoHub, дякую Вані, які сьогодні були дуже активні. Спасибі, що зрозуміли натяк. Одразу почали надсилати мені подарунки наприкінці. Харківський, дякую вам за троянди. Правда, що з Польщею якийсь конфлікт. Довго розповідати. Зараз скажу дещо і буду намагатися відповісти на ваше запитання. Дивіться, в мене тут не вистачає 50 сердечок до завершення мети. Для того, щоб закрити цю мету, була б дуже вам вдячна, якби ми мету закрили до кінця ефіру. А поки що стосовно конфлікту Польщі. З Польщею, дивіться, так, конфлікт є на публічному просторі. В публічному просторі дуже різкі заяви лунають із приводу України, з боку України і з боку Польщі. Говорять про те, що там Польща може, не знаю, заборонити в принципі навіть усі виплати і усі привілегії, які мають українці в Польщі, а це дуже важливо для українців, які там знаходяться. Ну, тобто є певні заяви, але це все має, треба сприймати крізь призму того, що в Польщі будуть вибори. І вони будуть уже ось-ось в жовтні. І, звичайно, партія, яка зараз знаходиться при владі, вона хоче там залишитися. І для того, щоб не відкусували голоси інші партії, лунають ті заяви, які, можливо, нам не дуже приємні. Тобто ми маємо пересидіти цей виборчий процес, а далі буде більш зрозуміло. Звичайно, нам неприємно усі ці заяви отримувати. Неприємно нам і від того, які заяви роблять наші політики, тому що вони також ну, не завжди однозначні. Ну, дуже багато людей навіть в коментарях писали про те, що вони не згодні з тим, як поводить себе наша влада. Але я ще раз пропоную повернутися до того, що в Польщі будуть вибори, тому об'єктивно цю ситуацію ми оцінювати не можемо. Коли справа стосується виборів, тоді зовсім уже все інакше відбувається. Так, чи будуть у нас вибори? Запитання. Ну, як запитання? Ага, і у нас будуть вибори, такі, знаєте, три крапки від Олега. Зараз я спробую це прокоментувати. А всім іншим кажу, що так, бачите, вже 40 сердечок залишилося. Якщо допоможете мені, я буду дуже рада закрити цю мету. Було б дуже круто, щоб не залишати її цей хвостик, який буде за вами бігати. Знаєте, як то кажуть? Щоб не залишати цей хвостик, який буде за вами бігати, то, будь ласка, допоможіть закрити мету, а я продовжую відповідати. І чи будуть у нас вибори? Ну, дивіться, офіційно декілька разів Зеленський заявив про те, що це буде дуже складно в організації, тому що
потрібно виділити кошти. Якщо, як сказав Зеленський, нам дадуть іноземні партнери кошти на те, щоб ми провели вибори, окей. По-друге, друзі, тапаємо ведучі по екрану, це безкоштовно. Це правда. Це правда. Так от, дякую, Харківський, почти у целі, 80% мети досягнуто, ну дивіться, і ще скільки, 100, ні, не 100, ще 40, ще 40 і ми досягнемо мети. Ну, дивіться, хто там хоче надіслати сердечко, хто ні, в принципі так, ви можете надсилати і інші подарунки, які вам більше до вподоби. Так от, з приводу виборів. Зеленський сказав, що потрібно... Вау! Муа! Повинні нам дати на це кошти. Дуже складно буде організувати виборчий процес на лінії фронту, тому що як будуть голосувати військові, невідомо. Буде складно організувати виборчий процес для людей, які знаходяться за кордоном, тому що також дуже багато українців виїхало. Ну і взагалі небезпечно. Де є гарантія, що Росія не буде влучати ракетами в ці виборчі дільниці, куди прийдуть люди? Ну, правда, це дуже складно. Звичайно, за законом України жодних виборів протягом війни бути не може. Але подивимося, все ж, як ви знаєте, на все має бути політична воля. Якщо буде політична воля, якщо... Харківський, дякую! Муа! Якщо буде політична воля, то все може бути. І вибори проведуть, і знайдуть варіанти, і гроші знайдуть, все знайдуть. Тільки політична воля. З приводу голосування онлайн є питання, тому що у нас немає це. Чому не зробити? Пояснюю. У нас немає закону про онлайн-голосування. В законі України цього немає. І для цього потрібно змінювати закон. Це складно, це довго, але тут є ще одна загвоздочка, яка є також дуже важливою. Справа в тому, щоб перевірити отак от точно. Вау, ми таки досягли мети! Дякую! Єлена, ви остання допомогла мені. 57 сердечок надіслала. Боже мій, нічого собі, я просто в шоці. Дякую, я навіть не очікувала. Дякую вам. Так от, стосовно онлайн. З одного боку, у нас немає закону, але навіть якщо цей закон приймуть, дуже складно перевірити достовірність цих виборів. Справа в тому, що, по суті, ці вибори будуть онлайн, да? Буде проводити влада, ну, грубо кажучи, хтось буде за це відповідальний, і той, хто буде при владі, той і буде відповідальний за це. І перевірити достовірність цих виборів буде надзвичайно складно. Саме з цієї причини в жодній країні світу зараз немає онлайн-виборів. Ну, немає зараз досі такого ніде. Тому і складно. Тому і не приймають досі. І ще півроку. Я ж пояснила, тут навіть не справа в законі, а в тому, що це буде складно перевірити, і тому опозиція буде точно проти цього закону. Усі, хто не при владі, буде проти цього закону. Ну, це достатньо така небезпечна штука, тому що навіть ті, які потім прийдуть до влади, вони ж також будуть проводити ці вибори, і я ж кажу, це небезпечна така історія. Так, слухайте, треба бігти. Правда, треба бігти. Я б сиділа з вами, але, чесно, час швидко плине. Я вам надзвичайно вдячна за вашу любов, за ваші подарунки, за те, що надсилаєте мені їх. Це підтримка мого каналу, підтримка моєї діяльності. Боже, дякую, Олена. Я в шоці. Я, знаєте, по-перше, я раніше вас не бачила, не знаю, може ви поміняли аватарку, але напишіть, здається, ви ще в ефірі в мене не брали участь. Я просто своїх постійних глядачів, постійних дарувань, запам'ятовую. Так от, вас Єлена Малая Єлена. Не пам'ятаю. Можливо, я щось забула, але ну напишіть. Мені здається, що вас раніше не було. Так от, я приємно здивована новим таким класним дарувальником. Я зайду до вас на сторінку, подивлюся, чим ви займаєтеся, і будемо дружити. Буду рада, якщо будете приєднуватися до мене в моїх подальших ефірах.
А, я вас дивилася, але декілька разів я в Нью-Йорку. Декілька разів. Ага. Ну, тобто, дійсно, не часто. Ну що ж, я, по-перше, вітаю вас, ви в Нью-Йорку. Мені здається, що це дуже класне місто, я там не була. Але я думаю, що колись вдасться побувати. По-перше, дякую вам за те, що приєдналися. Я ще раз повторюю, що усіх своїх найактивніших дарувальників я лайкаю. І запрошую вас дивитися мій прямий ефір, бо вже завтра середа, не знаю, чи запрошую вас у гості. Ех, може колись і зустрінемося. Так от, дякую за запрошення, ну, подивимося. Так от, ще раз повторюся, патріотка з Нью-Йорку, ну що ви, Андрій, зразу починаєте? Так от, ще раз повторюся, завтра, скоріше за все, не буде в мене ефіру, а післязавтра зустрічаємося. Я сподіваюся, що все вийде і вдасться зустрітися післязавтра. Тому о 17:00 до післязавтра буду усіх чекати. Олена, дякую вам за те, що приєдналася. Дуже рада, що з'явилися такі класні нові глядачі. Патріотка, ну. Все як потрібно. Окей, дякую усім і до зустрічі. Муа.